У Хмельницькому СІЗО створені усі умови для того, аби ті, хто хочуть навчатися, мали таку можливість, розповідає заступник начальника установи Вадим Остапюк. Додає, у СІЗО обладнано навчальний клас та підписано угоду з Хмельницьким ліцеєм номер 15 щодо надання освітніх послуг. На сьогоднішній день одна особа здає ЗНО. Це особа, яка скоїла злочин в неповнолітньому віці, і відносно неї було обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Він до нас поступив за 2 місяці до закінчення навчального року в умовах карантину. Він був зарахований до числа учнів вище згаданого ліцею, після чого проходив навчання за дистанційною формою. Процес проходження ЗНО у Хмельницькому СІЗО забезпечували уповноважені особи з Вінницького центру оцінювання якості освіти. Один із них, Сергій Семенчук, каже, вперше стежить за проходженням ЗНО в умовах слідчого ізолятора. Але враження від абітурієнта залишилися хороші. Сьогодні відбуло ЗНО з української мови, перед тим було ЗНО із математики та фізики. Які результати, наскільки підготовлений абітурієнт, про це він може дізнатися тільки згодом через мережу інтернет, будуть результати. І за цими результатами дитина може вступати у будь-який вуз України, навіть у 5 вузів одночасно може подавати електронну заяву через мережу інтернет. Абітурієнт розповів, не хотів втрачати час та робити паузу в навчанні, тому й складав ЗНО, каже Сергій Семенчук. Він нам говорив, що йому батьки приносили підручники, він по них готувався. Він, якби навчався у школі, це був би учень 11 класу, розумієте? Так як, очевидно, дитина не хоче втрачати час, то він, і от, бачите, він має дуже велике бажання навчатись, особливо наскільки я зрозумів, що йому більш подобаються точні науки, математика, фізика. З української мови він чуть-чуть казав, що йому було важче. Самого 18-річного засудженого розпитати про складання ЗНО нам не вдалося. Головуючий у справі суддя не дозволив зустрічі з хлопцем. Вадим Остапюк каже, засуджений мріє про вступ до технічного вузу, тому після отримання результатів ЗНО подаватиме через інтернет заяви до кількох університетів. Неля Шпулак, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.